Я люблю твої тепличні помідори. Люблю, коли ти, збираючись додому, бережно складаєш їх у багажник свого червоно-металевого мерседесу. Люблю, коли ти готуєш на кухні, коли схиляєшся над своїми банками, консервуючи тільки що привезені овочі. Знаєш, яка ти? Твій стан, твої рухи. Ти прекрасна. Я люблю, як ти виглядаєш. Твої вільні джинси, твоя майка. Але я знаю, що під ними. Я пам'ятаю кожен міліметр твого тіла. Чорт, це неабияке досягнення для чоловіка. Люблю, як ти смієшся чи говориш своє улюблене слово на літеру «Б». Коли просиш зробити музику гучніше, а я подаю тобі надто гарячі банки. Знаєш, в той час я якнайменше думаю про банки і музику. Я просто люблю бачити тебе. Я просто люблю тебе тоді і зараз, коли є твої тепличні помідори. Лера, эй! Как Миша кажется, зараз веди Люи вернулся. Все, лирики не треба больше. Давайте пожесткочу.